танцювально-спортивному форматі проводжали навчальний рік. Саме так дружня родина учнів, їх батьків та педагогів загальноосвітньої школи номер 14 відзначали подвійне свято, вже традиційне для закладу свято руху та останнього дзвоника. Це традиційне свято в рамках реалізації цільової комплексної програми «Крок за кроком до здоров'я». А ще ж ми й об'єднуємо його, як і свято останнього дзвоника, тому що ось в такий спосіб ми вирішили провести по різним віковим категоріям. Тобто в три заходи сьогодні буде проходити це свято. Тож 3 червня на шкільному подвір'ї розгорнулось справжнє видовищне дійство. Учні розподілені по категоріям: спочатку 1-4 класи, далі 5-6 і на завершення 7-10 класи представляли свої творчі хореографічно-гімнастичні номери. Цьогоріч школа номер 14 – поважний ювіляр, святкує своє 100-річчя. Тож учні підійшли до підготовки своїх виступів серйозно, готувались впродовж місяця, аби якнайкраще представити і свій клас, і рідну альма-матер. Ми танцювали під пісню «Школа Мальдіви», ми готувалися довго та старанно моїм класом. В цьому році було трішки складніше, бо був карантин, і ми підготувалися за короткий час. Але я думаю, ми вже виступили, все вже добре. Ми в наш танець вклали любов, весь дружній колектив, всі старалися робити все синхронно. Наш номер про сучасний світ, про школу, про гаджети, про те, як захопили наш розум ці смартфони. Саме ось у цьому році тематика яка? Тематика школа. В зв'язку з тим, що школа відзначає історичний ювілей, тому ми всі пісні, під які готували діти свої програми, це була шкільна тематика. Загалом популяризації здорового способу життя серед учнів, що називається «змаличку», колектив загальноосвітньої школи номер 14 приділяє особливу увагу. Свято руху, яке вже майже 20 років об'єднує дітей, є одним із елементів реалізації комплексної програми. Наша школа є опорною в області по впровадженню здоров'язбережувальних технологій, тому що свого часу ми стали переможцями шкіл в рамках там шкіл сприяння здоров'я, і тому в області наша школа визначена Міністерством освіти ось такою опорною школою. Тому безумовно пропаганда здорового способу життя, пропаганда взагалі ось тих усіх, якби оцих здоров'язбережувальних технологій, які можна впровадити у навчальному закладі, вона є очевидною, тому що важливо сказати те, що оці методики і технології, які ми впроваджуємо, які зараз пішли в нову українську школу, так званий НУШ, вони у нас вже були опрацьовані ще до впровадження НУШ. Навчальний рік 2020-2021 видався непростим, говорить директор школи Людмила Ященко. Втім, незважаючи на це, мають здобутки, якими можна пишатись. Як і кожного року, є в нас діти, є в нас обдаровані діти, є в нас Ляшова Анна, яка у цьому році, в тому році вона стала призером всеукраїнського конкурсу Малої академії наук і своєю науковою роботою, і науковими керівниками Макарійчук Ніли Миколаївною і хорожою Ларисою Олексіївною. І в цьому році з цією роботою вони зайняли призові місця в інших конкурсах. І вона визначена, стала стипендіатом міського голови. Тому ми радіємо за своїх учнів, радіємо за медалістів. Онищенко Роман вже, так сказати, став медалістом, а Ведмідський Олег, він зараз працює, бо здає державну атестацію. Сподіваємося, що він підтвердить свої показники і теж отримає золоту медаль. Тож цьогорічне свято руху стало яскравим завершенням навчального року. Всі учні, крім випускників, продемонстрували свої оригінальні танцювально-спортивні номери, даруючи яскраві емоції та гарний настрій присутнім. В ході урочистої лінійки були відзначені грамотами та солодощами переможці і призери змагань, а також похвальними листами та грамотами нагородили кращих учнів за їх чисельні здобутки. Під акомпанемент останнього дзвоника діти на 3 місяці попрощалися з рідною школою. Ми всі дуже будемо сумувати за школою. Це для нас дуже як другий дім. Але все-таки
літо нам задали читати, будемо грати з друзями і в наступному році знову зустрітимося. Я з хорошим настроєм йду на літні канікули. Я вже розумію, що я вже стала набагато старше, що це вже майже доросле життя і що потрібно, що потрібно дуже бути уважною і виконувати все правильно. Щодо святкового дійства, яскравим творчим доповненням його стали виступи юних талантів Центру творчості дітей та юнацтва. Традиційно ми дуже тісно співпрацюємо з Центром творчості дітей та юнацтва, і жодне свято, чи масштабне, чи на рівні кількох класів, у нас не проходить без участі колективів Центру творчості дітей та юнацтва. Тому ми дуже вдячні, там навчається дуже багато учнів нашої школи. Відтак, в такому святковому піднесеному настрої учні вирушили на літні канікули.